відкрити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на Радіо Київ 98 FM. Всім привіт, друзі! Як завжди, радий вітати вас у цій порі. І у нас, я думаю, ви в курсі, цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І цьому не завадить ніхто, ні блекаут, ні ракети, ні які інші підступи, які можуть придумати рашистські потвори в своєму бажанні переламати хід вже програної війни. Але я впевнений, їм цим не вдасться. Ну, а від нас треба, друзі, терпіння, мужність, планування свого життя і розуміння того, що, ну, от через такі от негаразди, в принципі, проходили всі великі нації перед тим, як вони ставали великими. От, відповідно, тепер наша черга. Ми не перші, думаю, ми не останні. Ну, що ж, така наша грузька планида, як кажуть українські поети. Ну, натомість хочеться зараз поговорити більше про те, а що ж у нас на Західному нашому фронті, так би мовити, тобто на дипломатичному фронті, на фронті поставок озброєння, підтримки України, грошей і так далі. Ще конкретніше, прямо дуже сильно цікавить позиція, звичайно, НАТО. Чому? Тому що, думаю, ви розумієте, ви ж не забули, що ми взагалі-то, на секундочку, хочемо бути членом цієї організації. Тому ми сьогодні поспілкуємося з людиною, яка от тільки-тільки, що називається, з пилу з жару приїхала з чергової зустрічі людей з НАТО, конкретно парламентської асамблеї НАТО. Ну, власне кажучи, ця людина – це народний депутат України Єгор Чернєв, який ще очолює, власне, нашу, як сказати, не комісію, а правильно сказати, постійної делегації України в цьому, в парламентській цій асамблеї. Ну, і от, власне, з ним ми поговоримо. Він був на минулому тижні там. А на цьому тижні нас ще очікує прямо завтра, післязавтра засідання міністрів країн НАТО. От то, що є про що поговорити. Добрий день, пане Єгоре. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час включитися. Ну, то розкажіть, будь ласка, що ви там цікаво чули, бачили, що говорять, то, що парламентська асамблея прийняла дуже важливе теж рішення. Воно, звісно, більш політичне, я так розумію, про визнання країни, не країни Росії, на жаль, нам би хотілося так, але я так розумію, саме режиму російського спонсором тероризму. Поясніть, будь ласка, що там відбувалося, ваше спілкування, якісь інсайди з того, що можна розповісти, бо, ну, ви, правда, були в дуже важливому для України місті, тому хотілося б почути, що ви там цікаво надибали. Ну, давайте розпочнемо з того, що все ж таки держави-терористи. Держави-терористи. Визнання Російської Федерації держави тероризму, терористом державою. І дуже важливо, що це, так, дійсно, це політичне рішення, але все одно воно запускає таку ланцюгову реакцію. Ви бачили, що і Європарламент прийняв це рішення, звісно, що не виключно після парламентської асамблеї НАТО, але таке, знаєте, накопичувальний ефект, він якраз таки і запускає цю ланцюгову реакцію. І Нідерланди, наприклад, нещодавно, вчора чи позавчора, да, прийняли також на національному рівні визнання Росією держави-терористом, а ось вже на національному рівні це важливо, тому що це не тільки політичне рішення, а й несе юридичні наслідки, тому що, ну, в принципі, з терористом не можна мати справи. І Європа таким чином підштовхує, власне, і Сполучені Штати до прийняття такого рішення, де визнання країною спонсором тероризму призводить до повного розриву економічних, політичних, культурних, дипломатичних зв'язків. І ми бачимо, що відбувається потім з такими країнами, наприклад, як Північна Корея чи там багато хто. Лівію, здається, визнавали, там ще когось, там Сирію, там чи, ну, коротше, так, зрозуміло. З одного боку, це такі, якщо ми говоримо про парламентську асамблею, це політичне рішення, але політична, це таке прояв політичної позиції всіх 30 країн. І це також важливо. Тому, окрім цього, у нас є ще певні досягнення, в тому, в тих самих резолюціях фінальних було закріплено необхідність створення трибуналу щодо агресії, закріплено принцип допомоги Україні стільки, скільки нам буде потрібно для нашої перемоги, тому що до цього це було, ну, в принципі, на словах, а зараз це закріплено вже на папері. І закріплено також те, що Альянс має напрацювати вже конкретні кроки щодо нашого подальшого вступу в НАТО. Це також важливо, тому що ми говоримо про те, що ми хочемо за пришвидшеною процедурою отримати членство, тобто без ПДЧ, але ми розуміємо, що має пройти, ну, певні процедури такого вступу. Ну, це якщо говорити про такі офіційні документи, які були прийняті, неофіційні, кулуарні,
дуже також було багато зустрічей двосторонніх з нашими основними партнерами, наприклад, США, Німеччина. Це найцікавіше, пане Ігоре, якщо чесно. От саме цього, якщо ну з того, що можна, тому що ну рішення клас, супер. Ну ми вже на минулому тижні поговорили. От це прям найцікавіше. Тому я прям весь вслух перетворився зараз. Розкажіть, будь ласка. Тут я також, на жаль, не можу сказати всього, до чого домовилися, але є певні зрушення щодо, наприклад, постачання нам танків, тому що були певні зауваження у деяких європейських партнерів, які чекали там відповіді від Сполучених Штатів. Сполучені Штати не могли надати цю відповідь, і коли ми всадили всіх за один стіл, голів делегації, я ініціював таку зустріч і проговорили всі нюанси. Ну, сподіваюся, що нібито рішення випрацьоване. Зараз конгресмени поїхали з конкретними пропозиціями до Сполучених Штатів. Я там також буду через декілька тижнів. Ну, будемо просувати. Сподіваюся, що все ж таки з західного зразку танки вони будуть нам надані і Сполученими Штатами, і Європою. Саме західні, тобто це вже не мова не йде, наприклад, там про модифіковані, там радянські, а саме от там умовні там леопарди, леклерки, там, ну, будь-що там, не знаю, так, не суть важливо. Тут мова йде, перш за все, про західного, танки західного зразка. А про якісь терміни, напевно, ще зарано говорити, звичайно. Поки зарано, я ж кажу, ми напрацювали певний алгоритм дій. Зараз цей алгоритм дій буде запропонований від Конгресу та Сенату, Пентагону та Білому дому. Я сподіваюся, що він буде погоджений, і тоді все трапиться. Угу. Все буде. Ну, коротше, як писало, ну, я просто тут згадую, що ну, я от полюбляю слухати, що пише Вашингтон Пост в таких випадках, ну, вони писали про весну. От умовно кажучи. Я сподіваюся, що буде раніше. Я сподіваюся, так. Раніше, тому що я ж кажу, це ж вже не перший день ми спілкуємося з нашими партнерами з Сполучених Штатів. Ми про танки говоримо досить давно, мабуть, що з березня місяця. Але були певні перепони, які, на які ми шукали, скажімо так, відповіді, аргументи, але зараз зійшли з іншого зовсім боку. Я не можу просто розповідати все, але нібито знайшли такий бекдор, що називається. А пане Ігоре, чи можна спитати про те, що вже не актуально, що зупиняло? Суто політичне рішення, мовляв, що ми не поставляємо західне озброєння, чи що саме? Чи боялися, що там наші танкісти не розберуться західним озброєнням? Ну, якщо можна про це, звичайно. А тут була еволюція, насправді, контраргументів, чому ні. Спочатку тому, що потрібно навчатися. Потім, коли показали, що ми дуже досить швидко навчаємося, наприклад, на тих самих там, крабах з Цезаря чи іншому, потім була відповідь, що це занадто дорого. Потім, що це потребує не тільки передачі там танків, а й умовних ремонтних бригад там чи обслуговування і так далі. Потім те, що найновітніші Абрамси не мають потрапити до Російської Федерації жодним чином, тому це досить ризиково там надавати нам, щоб вони не потрапили через якісь наші там дії. В боях, я маю на увазі, звісно. Тому не передача, звісно, що Російська Федерація, там, ну, втрати бувають, втрати в боях. На жаль. І саме тому, да, вони боялися. Тобто тут багато було різних відповідей, чому ні, але, я ж кажу, зараз ми ніби знайшли таку цікаву алгоритм. Так, я зрозумів. Ну тоді я не можу вас не спитати про ще одну річ, яка не те, що бентежить. Я думаю, ви ж теж бачили цю публікацію, знову ж таки, Вашингтон Пост, які написали про те, що взагалі-то в березні ще от цього року, пам'ятаєте, да, прекрасно цю історію з польським Міг-29, і в принципі американці спочатку були і не проти, і це було достатньо швидко могло би відбутися, але, на жаль, тоді в гру нібито вступив політичний фактор, що Китай виступив різко проти цього, ну і американці тоді попросили поляків, типа keep slow, guys. От. Це правда, неправда, і що взагалі з історія з літаками, тому що, ну, взагалі-то нам би, якби, вже було б дуже неплохо. Там, я не знаю, що там, F-16, Gripen, Rafale, я вже не знаю, то вже таке, але щось таке треба. І от, власне кажучи, що про це ви можете розповісти із того, що можна говорити на загал? Ну, тут
коментувати якісь домовленості з Китаєм не можу, тому що не був присутній. І тут, окрім цього джерела, іншого мене немає, на жаль, немає. А щодо взагалі постачання нам літаків, зараз позиція одна – дорого. Навіть там не те, що там провокувати якось Росію, чи там, якщо Росія буде розглядати використання американських літаків як вступ Америки до там війни, чи що ще. Ну, таке ми також чули на певних етапах. Зараз ну, вони кажуть досить відверто, що це дорого, тому що, знову ж таки, це не тільки літаки мають бути передані, а й системи їхнього обслуговування, наземні системи і так далі, для того, щоб вся вони функціонували нормально. Ну і ремонт також літаків потрібен. З одного боку, я там може десь можу зрозуміти, тому що там кожен літак це там десятки мільйонів доларів. Але з іншого боку, якщо порівняти ці витрати і взагалі витрати допомоги України, наприклад, з витратами на війну в Афганістані, ну тут абсолютно не можна, ну такі непорівняльні цифри зараз відбуваються. Хоча мені здається, що на кону більш вагомо зараз стоїть демократія і взагалі світовий порядок, тому що ми розуміємо, що Україна не може програти, інакше це буде сигналом для всіх автократів, що можна переділити кордони просто силою. Тому сподіваюся, що все ж таки це рішення буде прийнято рано чи пізно, але наразі воно в такому підвищеному стані. Окей, тоді ще. Вибачте, пане Горе, що я спочатку про зброю, але ну камон, це ж країни НАТО, то відповідно нас це має дуже сильно цікавити. Ще один момент. Ну я не знаю, чи ви зможете це прокоментувати. Це знову ж таки там дуже активно зараз західна преса обговорює інформацію про те, що вже 20 членів Рамштайна, нібито вже вичерпали свої майже запаси, але це не стосується Німеччини, Італії, Франції, ну тобто, грубо кажучи, основних членів НАТО, звичайно, найбільших і так далі. Тобто, інформація якого характеру? Як вам здається? Ну, тобто, про це вже теж пише вся американська преса, я думаю, ви бачили вчора ці публікації, що один день війни в Україні – це як рік війни в Афганістані і так далі. З точки зору там використання снарядів і всього решта. Наскільки, ну, я думаю, що це ви теж будете ще обговорювати і далі, от наскільки вам, здається, НАТО встигає за цією історією, тобто в плані того, що треба збільшувати виробництво, треба знову розуміти, що це вже не там конфлікт низької інтенсивності, це не конфлікт там неконвенційний, це конфлікт конвенційний величезними арміями, які затягуються, і тому треба різко збільшувати виробництво. Це є розуміння, скажіть, будь ласка, от я маю на увазі, особливо з приватних бесід. Тут не тільки розуміння є напрацьована вже напрацьований алгоритм дій, як виходити з цієї ситуації, яка склалася. Я мав розмову, зустріч з Столтенбергом якраз таки під час парламентської асамблеї, і ось це одне з питань, які ми обговорювали, про те, що чи насправді є проблема того, що знижуються, значно знижуються. Я поки що не казав би, що вичерпують, але значно знижуються запаси деяких країн щодо озброєння. Він відповів так, і вони розуміють, що відбувається, і вони розуміють, як з цього виходити. І він сказав про дві речі, дві основних підходи, якими вони зараз користуються. Перший підхід – це зниження нормативів озброєння, яке має бути, ну, такого запасу НЗ, да, запасу, який не має використовуватися, всі країни мають свої нормативи, які встановлені якраз таки штаб-квартирою НАТО. І вичерпання в даному випадку означає, що вони дійшли до цих самих нормативів, до цих мінімальних запасів, які вони вже не мають права використовувати саме за нормативами НАТО, за стандартами НАТО. Так ось Столтенберг сказав країнам-членам НАТО, що ви можете понижувати, ну тобто перетинати ось цю межу, і обираючи між там виконанням нормативів та допомогою Україні, ви маєте обирати допомогу Україні. Тобто таке, це звісно, що не стратегічне рішення, а більш таке оперативно-тактичне рішення. А ось стратегічне друге рішення, другий підхід, про який він говорить, якраз таки про, що він провів вже низку зустрічей з великими виробниками озброєння, запевнив їх і дав гарантії про те, що вони можуть інвестувати в нові виробничі лінії, збільшити виробничі потужності, тому що
гарантії купівлі країнами-членами НАТО для поповнення власних складів та для допомоги Україні, вони будуть. Будуть на найближчі там, місяці і роки, мабуть. Тому що, звісно, дійсно, тут ні жодна країна, Європа в цілому та НАТО, не готувалася до військових дій такої інтенсивності, якої не було з часів Другої світової в Європі. Тому ось такі підходи, щоб вирішити цю проблему. Зрозумію. Ну, це дуже радує, тому що, ну, прям дуже не хочеться, щоб, ну, ви розумієте, які наслідки могли б бути, якби, щоб банально без складські запаси закінчилися і все. Ну, типу, камон, ну, так не може бути. Слава Богу, що це розуміння є і ніхто нас кидати не буде. Супер. Ну, і ще одне питання, яке для нас є, ну, просто, напевно, я не знаю, найважливішим з усіх, це все-таки питання ППО, тому що, ну, ми зараз всі тут сидимо, чекаємо чергового масованого удару, який цілком можливо може викликати новий блекаут і так далі. Всі все розуміють прекрасно, на, ну, скажімо, ризиків абсолютно очевидно. Як і на даний момент наше ППО працює, напевно, чи не найкраще в світі, в принципі, але, ну, просто, по-перше, нема такого ППО, яке неможливо пройти, а по-друге, тут питання просто тупо його недостачі. Тому що наші радянські запаси закінчуються, так би мовити, а західних примірників, на жаль, не настільки багато і хотілося. От що з цим, розкажіть, будь ласка, які тут можливості, теми, розмови, особливо в плані надання чогось типу хоча б а-ля сампте італійського, тобто то, що вже можна віднести до поняття стратегічного ППО, тобто там понад 100 кілометрів. Ну, але окей, хоч би вже і на замсі, що завгодно, тільки щоб давав. Чи не дають, чи що? Ну, от розкажіть, будь ласка, це теж дуже прям болюче питання, звичайно. Можу зрозуміти з сампті. У нас також була з італійською делегацією зустріч, і вони сказали, що якраз таки готуються до передачі. Але потрібно розуміти, що у нас такий, знаєте, зараз зоопарк різних ППО. Ми збираємо з різних країн все, що завгодно. Вони різного класу, вони там десь зенітні просто установки, такі як і гепард, десь дійсно найновітніші IRIS-T, які збивають ракети і так далі. Тобто і ППО, і протиракетна оборона. Воно якось все функціонує, воно має бути зв'язано в єдину систему. І С-300 в нас ще, да, використовуємо разом з буками. Так. Радянськими. Воно збільшується, цей парк збільшується, але все одно ми ж маємо розуміти, що, ну, умовно кажучи, ту саму систему Iron Dome над всією Україною ми поки що побудувати не можемо. Дуже велика територія. Одна справа там це Ізраїль і Палестина, яка трубами кидається, а інша це все ж таки Україна і високоточні, ну, або так би мовити, високоточні ракети, але все одно крилаті ракети з Російської Федерації і масований удар, да, там 7 по 90, по 100 за ракет. Один раз. Це ракет, да, за один залп, це дуже багато, щоб, по-перше, виявити і збити, тому що, ну, такої кількості просто ППО у нас на сьогодні немає. Але цю проблему знають. І більш того, це також два основних меседжі, які ми доносили, в принципі, які резонували у наших партнерів під час парламентської асамблеї, і що вони будуть допомагати. Перше – це збільшення ППО, друге – це якраз таки всі необхідні деталі для нашої енергосистеми, трансформатори, генератори, там, ну, тобто все, що зараз вибувається дуже, дуже швидко і через що відбувається у нас блокаут. Окремо ми була зустріч, наша делегація була зустріч з міністром закордонних справ Альбаресом, який також запевнив, що Іспанія має на який також запевнив, що і від Іспанії, зокрема, буде надіслано більше систем протиповітряної оборони. Це Хоук мається на увазі, я так розумію, да? В тому числі Хоук. Ну, Хоук це таке середньої дальності, да. Але і не саме новітня, але все одно нам чим більше, тим краще. Звичайно. Просто я чому питаю, розумієте, ну от, грубо кажучи, я прекрасно розумію, що, наприклад, ну окей, на замси, які нам обіцяють там ще 6 батарей, це все, звісно, чудово, але я так розумію, що нам і так уже передали те, що є, а решту треба виробляти. Ну от я дуже сподіваюся, що німці дійсно, як сказав канцлер Шольц, дійсно найближчим часом передадуть 3 ще батареї IRIS-T. Це для нас, звісно, було б дуже помічна історія, тому що за відгуками навіть моїх знайомих ППОшників IRIS-T це прям
Ну, очень крута система з шикарнішим радаром, там, який на 250 кілометрів працює, тобто, ну, взагалі огонь. От. Але нам дуже сильно реально от, не вистачає. От, наприклад, Хоуки, їх всі дуже люблять і цінують, тому що це така недорога штука, якраз ідеальне об'єктове ППО. І наскільки я розумію, в чому його прикол? Його дуже багато. Його дуже багато лишилося після холодної війни. Він є на озброєнні десятків країн, є велетенські запаси і самих комплексів, і ракет до них. Я от тому хочу спитати, а чи не говорилося про хоча б про постачання оцих, от, тому що нам би це було дуже помічне насправді. От як для того, щоб прикрити умовно ГЕС там чи ТЕС. Ну прекрасно ставиться там Хоук, і я думаю, ці 3-4 ракети, які будуть летіти, воно точно зможе збити. От я про що маю на увазі. Чи от не йшлося про те, щоб просто поставити те, що можна прямо зараз, а не те, що треба там чекати кілька місяців, поки його там зроблять? Навіть не кілька місяців, а рісті там цикл виробництва до 30 місяців, насправді. Ну, от, власне. Є, да. Це довго і дорого. Але все одно навіть і це ми зараз намагаємося контрактувати, щоб і через там 2 роки у нас все одно було найзахищеніше небо у всій Європі чи у всьому світі. Щодо Хоук, останні 2 Рамштайни були присвячені більшою мірою якраз таки створенню захисту неба нашого і надання нам ППО. Тому шукаються всі можливі резерви країн-членах НАТО, не тільки НАТО, там в Рамштайн 55 країн, і поступово вони постачаються. Поступово постачаються, ви ж бачите, ну, ми вже дійшли до 70% збиття, але маємо дійти і до 100%. Але, знову ж таки, бачите, кожного разу збільшується і кількість одночасних випусків цих ракет. Тому процес іде. Зрозуміло. На жаль, не так, що нам би хотілося. Ну, от да, я ж чому про Хоуки питав, тому що нам би зараз все було помічне, а Хоуки це прям, ну, на мій абсолютно неекспертний погляд, це ідеальний варіант, бо їх дофіга залишилося. Їх дуже багато, і я не бачу там великих проблем, я так розумію. Ну, окей, зараз ми поїдемо на парочку хвилин новини, а потім повернемося з паном Єгором, там ще поговоримо про всі ці зброї, генератори і врешті все те, що пан Єгор спілкувався на минулому тижні з натівцями. Залишайтесь з нами. Слухай Київ. 98. Новини Києва. Мої вітання у студії Максим Остапенко. Далі новини коротко. Понад половина мешканців столиці нині перебувають без світла в режимі аварійних відключень. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Аби забезпечити критичну інфраструктуру, електрикою місто має знизити споживання на 60%. Тож у компанії ДТЕК планують повертати киянам електропостачання на 2-3 години 2 рази на день. Водночас максимальна тривалість відключень не повинна перевищувати 5 годин. У компанії ДТЕК зазначають, якщо електрика не має більш тривалості, період, варто звертатися у чат-бот компанії у Telegram або писати на Facebook-сторінку. Глави МЗС 7 країн Північної Балтії прибули до Києва. Міністри закордонних справ Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції прибули до України, аби обговорити подальшу її підтримку. Зокрема, в рамках візиту заплановані зустрічі з вищим керівництвом країни. Додам, що це найбільша група міністрів, яка відвідала Україну з початку російської агресії. Відзавтра на станції метро Шулявська розпочнеться капітальний ремонт ескалаторів. В рамках планової профілактики фахівці мають повністю замінити зношені запчастини. Триватимуть роботи до 25 квітня наступного року. Капітальні ремонти ескалаторів проводять орієнтовно раз на 10-12 років після пробігу у 150 тисяч кілометрів. Наступний випуск за півгодини. Київ ФМ. Ми там, де новини міста. Що ж, друзі, повертаємося до розмови з паном Єгором Чернєвим, народним депутатом, головою нашої постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО. Ну і ми зупинилися в нашій розмові про те, там, про ППО і так далі. Ще у мене таке питання, пане Єгоре. Скажіть, будь ласка, чи випадково, ну, знову ж таки, з того, що можна говорити, не вдавалося вам і там, і на цій парламентській асамблеї, і, в принципі, вашій комунікації, яка, я впевнений, постійно відбувається і поза нею,
Історія з іранськими ракетами, тому що, наскільки я, знову ж таки, на свій абсолютно не експертний, без будь-яких інсайдів погляд того, що я бачу, ця тема трошечки вщухла. Причому я так розумію, що мова йде про те, що якісь політично-дипломатичні моменти впливу на Іран включилися. І поки що нібито, тобто ясна справа, що Іран буде поставляти якісь там безпілотники, або просто надасть там всі схеми, якісь там і так далі, для того, щоб Росія їх збирала сама. Але от саме балістичні іранські ракети вроді як поки що не йдуть. Поясніть, будь ласка, що з цим, що ви чули, знову ж таки, що можна про це говорити? І от це прям дуже болюче питання, яке, думаю, всіх українців дуже цікавить. Ну, на сьогоднішній день дійсно поки що знято питання, наскільки мені відомо, знято питання з щодо постачання нам Російській Федерації цих стратегічних балістичних ракет. Є інформація про те, що є протистояння всередині Ірану різних груп, які одні з них підтримують надання будь-якої допомоги Російській Федерації і, в принципі, втручання в цю війну таким чином. І, звісно, що розуміючи ці наслідки щодо для Ірану. Інша група якраз таки проти надання, інша там еліта, умовно кажучи, проти надання і взагалі вступу і підтримки цієї війни в Україні і Російській Федерації в ній. Нібито поки що, бачите, перемогла остання, і ви пам'ятаєте цей політ Патрушева, дуже якийсь дивний і так. Да, дуже швидкий щодо Іран. Я так розумію, що якраз таки він намагався переконати надавати і більше шахедів, і більше і саме оці ракети, але бачите, не переконав. І ми бачили реакцію Ізраїлю також, да, який казав, що якщо ви будете передавати, то і ми також передамо Україні певне озброєння, тому що для Ізраїля це також є таким проблемою Близького Сходу в тому числі. Тому сподіваюся, що так це і залишиться, тобто без передачі Росії балістичних ракет, але ми ж розуміємо, що в них поки що залишається і власних достатньо для того, щоб бити по нам кожного тижня. І я думаю, що такі атаки ще будуть відбуватися. Ну, в цьому у мене, на жаль, нема жодних сумнівів, це очевидно. Я ще кажу, чому вас про ППО питав, тому що єдине наше сподівання – це ППО. Ну, тобто, давайте собі тверезо говорити, не вірити всяку дурню про там, ой, у них залишилось ще на 3-4 атаки. У них залишилось ще набагато атак, і не треба розраховувати. По-перше, у них є виробництво. Давайте не будемо робити вигляд, що вони не виробляють ракети. Виробляють так, не настільки багато, але на те, щоб бити по нам, їм вистачить, це точно. Вони працюють 3 зміни, де можуть. У них там, я думаю, або припасені, або через якісь там сірі схеми вони собі дістають мікрочіпи. І, до речі, з вашої точки зору, знову ж таки, що говорять західні джерела. Тобто, і близько ж немає такої інформації, що у них там менше стало набагато ракет, це правда. Але це ж не означає, що у них їх нема. І що їх не вистачить на цю історію. Вони будуть стріляти, поки вони в них будуть, навіть якщо вони вистрілять там до останньої. Я правильно розумію? Захід же ж це розуміє. Захід розуміє, більш того, Захід також має інформацію щодо можливості виробництва ракет, зокрема, і деякі ракети вони не виробляють. Іскандери? Деякі ракети вони виробляють, вони можуть, там, калібри вони можуть виробляти на потужності зараз десь приблизно 20 на місяць. Тобто вони за один раз вистрілюють більше, але все одно потужності залишаються. Х-55, якщо не помиляюся, вони також не можуть виробляти. Ну, тобто там є якісь ракети, які вони можуть поповнювати, але все одно вони вистрілюють в місяць більше, ніж вони зараз виробляють. Це правда. Є декілька також підходів, чому вони досі мають можливості. Звісно, що є певні запаси, і звісно, що можливо через якийсь сірий там імпорт вони це роблять, і саме на це направлені наступні там 9-й пакет санкцій, щоб максимально прикрити будь-які можливості отримування там через треті країни іншим чином оці підсанкційні санкційні товари. Але разом з тим, бачите, ми в принципі ми зустрічаємо в деяких і ракетах, і не тільки ракетах, в деякому озброєнні комплектуючі від західних партнерів, хоча
саме озброєння було під санкціями ще з 2014 року. І тут дуже дивні історії. Я, наприклад, з французькою делегацією говорив про це, тому що ну, ми ж, власне, з БМВ нових знімали там тріплекси чи прибори нічного бачення, чи щось там ще, виробництво Франції. Причому виробництво Франції там 15, 16, 17 років. І коли ти говориш така, хлопці, а як так? What's going on, да. І вони якось так відводять очі і кажуть, ну да, ми не знаємо, будемо розбиратися. Ну, ви, я думаю, бачили, пане Єгоре, от сьогоднішню новину буквально, да, про те, що сьогодні, здається, ЄС нарешті прийняв рішення про те, що от подібний сірий імпорт тепер прирівнюється до кримінальної ну, відповідальності. Нарешті. Це у нас яке сьогодні йшло? 28 листопада 2022 року. Вони тільки-тільки прийняли це рішення. Тобто всі ті, хто, наприклад, продовжував тихенько обходити санкції, а вони є 100% до сьогоднішнього дня, от буквально мені там розказували, збили Орлан. І на ньому якесь там, ну, я, ви ж це краще мене знаєте, всю цю інформацію. І, відповідно, це означає, що тільки зараз вони будуть реально боятися, я так розумію, після цього рішення. А до цього їм нічого, фактично, ніяких санкцій не було, я правильно розумію? Ну, плюс до цього є ж, знову ж таки, треті країни, які нібито покупають для себе. Там є, звісно, що є заборона продажу без дозволу країни-виробника третім країнам. Uh-huh. Але всі дотримуються цього. Ну, не факт, не знаю. Тому тут досить складно, досить складно. Я вам скажу так, на деяких ракетах були і українські комплектуючі. Ну, це просто огонь. Огонь, клас. Які були куплені ще там 10, 15, 20 років тому. Які в нас нібито вважалися, ну, така ракети, які ми передали просто, і вони їх модернізували, і зараз по нам стріляють. Це Х-55, Х-55 вони у нас забрали за газ при Кучмі, і тепер от нам повертають, так би мовити, нам. Крутяк. Добре, пане Горе, ще одне питання дуже болюче, я думаю, яке, ну, я не знаю, звісно, звичайно, це не зовсім, напевно, натівська історія, це скоріше ЄС історія, але, знову ж таки, ви ж ними не тільки з натівцями говорите. От буквально щойно бачу новину, там естонці нам відправляють генератори, латиші нам відправляють трансформатори, там то-то-то-то-то. Що взагалі от з енергетичною безпекою, як вони це бачать, як вони собі уявляють цю зиму, враховуючи, що ну, Росія не припинить це робити, ну і що, в принципі, у нас ситуація вже достатньо критична. Відповідно, от як, які думки, що вони, тобто не на рівні, понятно, що там в декларації все понятно, що вони говорять, я маю на увазі на рівні якихось справ, як вони собі це уявляють, от з вашої точки зору? Ну, по-перше, вони абсолютно чітко розуміють всю, я не хочу використовувати слово катастрофічні ситуації, але в принципі ми до того йдемо. На жаль. Давайте да, будемо чесними, тому що зараз ми балансуємо між тим, що залишилося, тому що ви ж розумієте, що трансформатор не міняється за день, два чи три, особливо там великої потужності. Тобто просто переключається з однієї гілки на іншу і таким чином балансується. Вигорівши ТЕЦ взагалі, або ТЕЦ взагалі рік чи більше часу займеться за того, щоб її відновити і відремонтувати. Тому, звісно, зараз вони це розуміють. Вони максимально так в такому ургентному реакції, якомога швидше надають нам те, що нам необхідно, щоб просто залатати дири, якісь маленькі трансформатори, генератори різні насправді, і ті, які будуть мати змогу там, лікарні постачати струм в лікарні, в основні заклади критичної інфраструктури. Але разом з тим, ну і в принципі комплектуючи там трансформатори для цих маленьких подстанцій і так далі. Тобто вони це все розуміють і намагаються максимально активізувати і власних виробників, щоб вони якнайшвидше надавали, і власне ППО нам надавати. Але разом з тим вони свідомі того, що зараз буде новий потік біженців з нашого боку кордону, і вони також і до цього також вони готуються, тому що розуміють, що буде не буде світла, не буде тепла, не буде води, і людям просто не вижити в таких умовах.
Тобто там є абсолютно чітке розуміння і готовність допомагати нам на всіх ось цих трьох рівнях з ППО, з трансформаторами, комплектуючими і з прийняттям наших людей на своїй території. Зрозумів. Тобто, ми не будемо там, окей, нам конкретні це, але, грубо кажучи, ну, щоб просто люди розуміли. По великому рахунку, чи можна говорити, що от практично вже все, що можна було відправити, прямо зараз нам відправили, все інше треба, щоб виробляли? Чи все-таки ще ні? Якісь можна знайти там моменти, які можна допомогти з врахуванням того, що у нас абсолютно трошки різні енергосистеми чуть-чуть, і там не все, що у них стоїть, нам на 100% може одразу підійти і так далі, тому подібне. Я просто маю на увазі, наскільки ми використали, тому що я от чому я питаю, тому що от, там, судячи з того, що заявляють офіційно особи там ДТЕК, Укренерго, то вони говорять про те, що у нас вже проблема. Ми майже всі свої резерви використали, ми чекаємо там якоїсь західної допомоги, і от що саме ми чекаємо? Ну, про це можна говорити, чи, напевно, не треба публічно говорити? Ну, західна допомога, я ж кажу, складається з різних комплектуючих. Це трансформатори понижуючі, це так. Одна справа. Це, в принципі, плюс-мінус, вони можуть бути використані ті, які використовують Захід. Підвищуючи, вони навпаки, вони це величезні, да, які струм з тесту. І куди, в принципі, намагається поцілити Російська Федерація, вони за стандартами радянськими, які відрізняються від стандартів європейських. І звісно, що Європа не тримає такі трансформатори на складах, тому що вони дорогі, і вони не виробляються просто щоб вони були. Вони виробляються під замовлення, під контракт, і їх виробництво може тривати там декілька місяців, 6, 7, 8, в залежності від того, хто виробляє. Тому тут є проблема. Тут дійсно є проблема, і намагаємося шукати рішення. Зрозумів. Добре. Такий ще момент. Наскільки, от, ну, знову ж таки, понятно, ми можемо зараз апелювати просто офіційними заявами, які дуже приємні українському вуху, безумовно, про те, що там Європа нас буде підтримувати стільки, скільки треба, і от це от все. Але, от знову ж таки, з вашого особистого спілкування, ну, наскільки готовий Захід на те, що цей конфлікт надовго, що це не закінчиться ні через місяць, два-три, це закінчиться там, в кращому випадку, через рік, якщо не більше? Тут потрібно розділяти готовність естеблішменту, парламентів, там, урядів і готовність націй. Яке спочатку було більше підтримки від націй, а потім, які підштовхували якраз таки уряди до більш активних дій, до надання нам озброєнь і так далі. То зараз розкачалися уряди і парламентарі, які кажуть, ми готові, ми будемо, ми да, але ж ви бачите, Україна вже сходить з перших шпальт і потрібно тримати в увазі наш соціум, наші народи, які є джерелом влади, як ми знаємо, і ходять на вибори і обирають тих чи інших. Тому вони також залежні, я маю на увазі, політики. Від думки народу. Я не скажу, що зараз вже відбувається якась втома від України, але те, що ми вже сходимо з центральної точки уваги, це так і є. Нам потрібно все ж таки підтримувати постійно увагу до нас, і тоді ми будемо мати підтримку стільки, скільки нам необхідно. Знову ж таки, про якісь переговори чи підштовхування до переговорів мова й не йде. З усіма делегаціями, з якими ми спілкувалися, ми не почули від жодної, що досить, хлопці, давайте сідайте за стіл переговорів, давайте якось домовляйтеся, тому що це впливає там і на нас, і на ціни, і т.д., і т.д., і т.д. Всі говорять одне, виключно Україна буде вирішувати, коли, на яких умовах і з ким домовлятися про там мир чи там, ну, якісь закінчення війни. Тому тут в цьому плані все досить поки що стабільно. Слухайте, можна я таке дуже цинічне питання задам? Не хочеться прям так цинічно ставити питання, але, ну, слухайте, на жаль, ми живемо в світі, де всім править
сильні емоції. Ну, от, власне кажучи, ті величезні проблеми, які почала переживати, на жаль, Україна, і в першу чергу, до речі, столиця, напевно, внаслідок оцих ракетних обстрілів і атаки нашої енергетичної інфраструктури, картинки оцього апокаліптичного блекауту там 3-4-мільйонного міста. Це якось здатно викликати нову хвилю емпатії, нову хвилю цікавості до України, яка була, наприклад, там в березні-травні, наприклад, цього року? Ну, я ж не кажу, потрібно розставити крапки над «і». Ну, я не кажу, що вона взагалі, Україна зникла з інформаційного поля. Вона постійно є, навіть в багатьох країнах є постійні рубрики щодо України, там, у виданнях, у медіа і так далі. Але вона поступово, ну ми, да, Україна і ця війна поступово перестає бути мейнстрімом, перестає бути основною і єдиною темою. Да? Тому що на цю тему накопичуються ще проблеми з цінам, з ростом цін, з енергоспоживанням, з енергоресурсами і так далі, і так далі, і так далі. І тут, не дай Бог, ще знову ж якийсь там ковідновий штамп і там і ще. І воно поступово, ну, не те, що повністю витісняється, але рутинізується, да, так би говорити, рутина вже перетворюється, да? Ділити перше місце з іншими викликами та проблемами в Європейському Союзі. Але сказати, що там є якась втома, поки що я не можу. Ну, слава Богу, це найважливіше. Ну, якщо продовжувати цю тему, от знову ж таки, я думаю, вологі мрії рашистів – це розділити Захід. Ну, вони це завжди дуже хотіли, там вбити клин між Європою і, наприклад, і Америкою, між там умовно, я не знаю, там старою Європою, новою Європою, між Півднем. Ну, очевидно. От що з цим, скажіть, будь ласка, тому що, ну от, я чому питаю, тому що, бачите, здавається, там єдність, ля та поля, але тим не менше на останній зустрічі, коли це мало бути, в середу якраз минулу, да, мали ж бути прийняте рішення про стелю цін на російську нафту, але воно прийняте не було, його перенесли на початок грудня. Чому? Вже, в принципі, опять же, європейська преса все це розписала. Чому? Тому що була позиція, наприклад, греків, і, якщо мені пам'ять не зраджує, кіпріотів, ну, в першу чергу греків, яким належить величезний танкерний флот, і які, я так розумію, хочуть продовжувати якось заробляти на російській нафті, або зараз встигнути заробити, або я вже не знаю, що вони хочуть, але вони хотіли поставити таку ціну граничну, типу, да, яка перевищує навіть уже ту ціну, яка в реальності на ринку зараз коштує російський Уралс. Ну і, звичайно, проти цього виступили країни Балтії, наші друзі, поляки, там чехи, здається, і сказали, ребята, а ви не хочете поставити $30, а не 65, коли цей Уралс коштує зараз там в районі 50. Ну і в результаті вони ні до чого не домовились, зараз будуть продовжуватися консультації. Тобто я до чого веду, що чи немає якихось, знову ж таки, отаких моментів, тому що Росія дуже майстерно вміє на цьому грати. Так, у них на все менше і менше цих шпаринок залишається, але ж вони є завжди. Оце дуже цікаво з вашого спілкування і що говорять люди, особливо неформально, так би мовити. Ну, списувати з рахунків Російської Федерації не варто в її гібридній та дезінформаційній війні. Вони їм, звісно, що прикрили по максимуму всі канали впливу, але вони все одно залишаються. Слухайте, створювати десятиріччями всередині ще там, да, з радянських часів і холодної війни, всередині країн європейського простору такі системи впливу через медіа, через культурні якісь програми, через NGO, через власне політиків, які на зарплаті там і так далі, і так далі. Воно це важко вичистити все за там 9 місяців. Хоча за ці 9 місяців Росія втратила, ну, левову частку того, у що інвестувалася вся ця дезінформаційна машина. До речі, я нещодавно спілкувався з колегами з польського парламенту, які робили дослідження разом з британцями, скільки витрачено російською машиною на пропаганду, дезінформацію і взагалі вплив в Європі, оцінка зараз десь близько 800 мільярдів євро за останні там 20 років. Тому тут потрібно розуміти, що вони будуть продовжувати через шпаринки, через шантаж, до якого вони кожного місяця до нового
вдаються від зернового, енергетичного, там, радіаційного і так далі. І плюс до цього вони грають, звісно, що на таких економічних інтересах країн-членів Європейського Союзу. Зараз зіграли на інтересах Греції, яка, ну, ми знаємо, що не дуже не найзаможніша країна Європейського Союзу, яка, мабуть, що досить залежна від того свого танкерного флоту. Нагадаю про Угорщину також, яка не приєдналася до енергетичних санкцій і тим самим там блокує. Тобто тут є проблеми, але ці проблеми більш точкові, ніж там, як це було до 24 лютого, такі системи. Ну і ніякої, звичайно, історії про те, що там, мовляв, є якісь там серйозні розбіжності між, умовно, США і європейцями, такого, безумовно, немає, так розумію. І нічого такого, це, не ж кажу, це волога мрія росіян. Такого нема, я сподіваюся, тобто вони в цьому плані єдині? Такого нема, ну, знову ж таки, цей виклик безпеці, в принципі, всього європейського простору, війна в Україні, він об'єднав політиків з обох берегів Атлантики. І зараз така єдність, як була, мабуть, що останнього разу при холодній війні. Тому що всі розуміють загрозу і звідки вона йде. Я зрозумів. Ну і давайте так, щоб уже так підсумувати нашу бесіду. Не можу не спитати знову, тому що знов чогось останнім часом американська преса почала там згадувати про можливість використання Росією хімічної зброї. І от мені, чесно кажучи, просто не зовсім зрозуміло, де її використовувати. Тобто хімічна зброя – це, в принципі, зброя такої, знаєте, окопної війни. Ну, типу, у нас-то поки, вроді, не сильно та окопна війна. Тобто, ну, але менше з тим, окей, по мирному місту кинути, ну, так туди ще долетіти треба, чи що, ракету з хімічною зброєю кинути, ну, якось незрозуміло. Коротше, що стосується просто останнє, там, ядерка, хімія і от цих всіх питань. Чи можна говорити про те, що питання ядерної зброї, використання рашистами ядерної зброї знято з повістки, чи ні? Ну, судячи з тих сигналів, які ми маємо, поки що так. Поки що так, і це, умовно кажучи, домовленість, в тому числі Сполучених Штатів з Китаєм, яка, ну, за нашими даними, була досягнута під час саміту G20, там, де 3 години спілкувалися Сі з Байденом, і в тому числі по цьому питанню знайшли консенсус, що взагалі ядерна зброя не може і не має бути використана. Тому у Сі є певні важелі на Кремль, і тут однозначна позиція і Китаю, і Індії щодо невикористання ядерної зброї, в принципі, ну так, заганяє в глухий кут Путіна з цим всім бряцанням. Тому я думаю, що на сьогодні така загроза поки що відкладена, я не скажу, що зникла, але поки що відкладена на невизначений час, невизначений термін. Щодо інших видів озброєння, конвенційних, ну, можна очікувати всього чого завгодно, ви ж розумієте, що це Російська Федерація, яка буде використовувати. Фосфорні ж вони використовують. Так, так, так. Тому, можливо, і хімічне, але чи буде це мати якийсь ефект, окрім, знову ж таки, реакції Заходу і використання заборонених боєприпасів, ну, я не думаю. Вони також зважують, чи потрібно, чи щось воно переломить у цій війні. Не переломить використання хімічної зброї. Тому я не виключаю, але також не думаю, що вони це будуть робити. І от останнє, ви згадали про Китай. Ваша, дуже, напевно, ваша думка як політика, просто цікаво. Тобто про роль все-таки цієї країни. Бо мені постійно здається, що чогось у нас дуже неправильно оцінюють цю роль. Тобто постійно чомусь думають, що можна Китай якось схилити на свій бік, що вони там можуть щось допомогти. На мій погляд, це є коріння проблеми. Тобто це ті, хто стоїть за Росією. Це ті, хто насправді Росію рулить. Це ті, ну от власне, я ж не заремно згадував цю публікацію в американській пресі з приводу того, чому нам не дали літаки ще в березні місці. Окей, навіть це були радянські літаки. Але уявіть собі, якби нам в березні тоді придалися ці там зайві 70 літаків. Хороших, нових і так далі. Це була дуже серйозна сила. Тому я до чого веду. Роль Китаю, з вашої точки зору? Я думаю, що Китай тут не те, щоб рулить Російською Федерацією, але точно має вплив, досить суттєвий вплив. Китай керується власним інтересом.
І говорити про те, що він на чиємусь боці, він на боці власних інтересів, причому стратегія у нього прописана на десятиріччя вперед. І вони, звіряючись з цією стратегією, дивлячись на реалії, приймають якісь рішення в ту чи іншу, на ту чи іншу користь. Сказати, що вони якісь проросійські, я не можу. А сказати, що вони проукраїнські, я також не можу. Вони виходять, я ж кажу, з власних інтересів, які оцінюють по тим реаліям, які на сьогодні є. Я думаю, що, звісно, що їхня позиція щодо Російської Федерації, вона значно змінилася 24 лютого. Якщо Російська Федерація досягла цих цілей, які вона ставила, тобто окупувала би Україну за короткий період, це все там проковтнули західні партнери, тому що ну вже сталося, що робити. Ну да, санкції зараз якісь накладемо, але на що вже реагувати? То я думаю, що тут була би більш тісна зв'язка Росії з Китаєм, який би потім розпочав би подібну кампанію проти Тайваню. Але зараз я думаю, що позиція Китаю по відношенню до Російської Федерації вона значно змінилася в гіршу сторону, тому що Російська Федерація стає все більш і більш токсичною, і мати з нею справу стає дорожче для себе. Тому Китай буде досить повільно, але я думаю, що рухатися в сторону більш такої проукраїнської позиції, антивоєнної, не стільки проукраїнської, скільки антивоєнної, тому що ця війна також впливає і на Китай в тому числі. Ну, я з одного боку з вами погоджуюсь. Напевно, єдине, з чим я тут з вами не погоджуюсь за всю нашу розмову, це з приводу Китаю. Мені здається, Китай якраз це і є той. Я з вами абсолютно погоджуюсь, що Китай, звичайно, має тільки свої інтереси, всі решта з їх його не цікавить, але мені здається, що Україна для нього є екзистенційною загрозою, з якої точки зору. Тому що єдина, по суті, країна, да, не єдина, в якій були революції за останні там 20 років, але це єдина яка країна, яка тричі поспіль робила вибір на в користь демократії, тобто що продавати своїм союзникам. Ну, це тільки моя думка, не більше того, побачимо. Якщо вони якось чимось можуть бути нам придатними, то слава Богу. Ну, останнім часом, якщо ви бачили, пішла інформація, що за останні кілька днів вже кілька до 10 рейсів військових літаків з Китаю до Росії. Є підозра, що там військова амуніція, в першу чергу зимова. Але от це теж, до речі, до відповідь про те, яку позицію займає, на мій погляд, в цьому конфлікті Китай. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час. Це був Єгор Чернів, народний депутат України від партії «Слуга народу» і голова постійної делегації Парламентської асамблеї НАТО. Дякую вам дуже, удачі вам в вашій діяльності. Дай Бог, щоб західної допомоги було більше і більше. Дякую ще раз, побачимось, почуємось. Дякую, да, до побачення. Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ». З понеділка по п'ятницю, з 16 до 18 на Радіо Київ. 98 FM.